Доброго дня усім! Урок математики. Протягом уроків попередніх ми з вами вивчили табличку множення на 2, на 3, 4 та на 5. Надіюся, ви вже знаєте їх, можете використовувати цю табличку не лише в розв'язуванні виразів, а й при розв'язуванні задач. Сьогодні мова на нашому уроці буде йти про дію ділення. Що ж таке дія ділення? Ми маємо задачу. Двом дітям дали 6 цукерок. Вони поділили їх порівну. Порівну це означає, поділили їх є двоє дітей, і вони поділилися між собою, тобто поділити їх на 2. Скільки цукерок одержав кожен? Отже, 6 цукерок вони розподілили між собою двома. Отже, кожен отримав по 3 цукерки. Так? Ця задача є на поділ на рівні частини, бо їх є 2 частини. Розв'язується вона дією ділення. 6 поділити на 2. Дія ділення записується двокрапкою. Дія множення не записувалася однією крапкою, а дія ділення двома крапками. Отже, бачите, що 6, всі цукерки, які їм дали, вони поділили між собою на 2 частини, так? І кожен з них отримав 3 цукерки. Такий запис, як 2.2 дорівнює 3, читають так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Отже, запам'ятайте, що поділити, що дія ділення – це є 2 крапки, дія множення – це є 1 крапка. Коли ми використовуємо дію ділення, ми будемо використовувати табличку множення, тому вам зручніше буде розв'язати деякі приклади. Але потрібно гарно знати табличку множення. Отже, завдання під номером 2. Обери відповідний вираз до кожного запитання. Наприклад, ми маємо 12 олівців, так? В коробці є 12 олівців. Скільки олівців у кожній буде групі, якщо їх поділили на 2 групи? 12, значить, потрібно поділити на 2 групи. Де в нас є відповідний запис? Правильно, 12 поділити на 2. Скільки буде в кожній групі олівців тоді? Правильно, 6 у кожній групці, в першій і у другій. Якщо у тих самих 12 олівців, але поділили на 3 групи. Де в нас є запис? 12 поділити на 3. Якщо 12 олівчиків поділили на 3 групи, то в одній групі скільки буде олівців? Правильно, 4 олівчика в одній групі. Далі. Якщо 12 олівців поділили на 4 рівні групи. Запис у нас є 12 поділити на 4, так? В одній групі буде скільки олівців? 3. Добре. І 12 олівців поділили на 6 рівних груп. В одній групі буде 2 олівчики. І відповідний запис 12 поділити на 6. Добре. Запишіть сьогоднішнє число собі у зошиті. І завдання під номером 3. Зроби малюнок до задачі і розв'яжи її. Отже, маємо задачу. 10 слив розклали порівну на 2 тарілки. Скільки слив на кожній тарілці? Збоку ми маємо схематично розв'язану собі задачу, не розв'язану, а схему до задачі. Отже, всього є 10 слив, розкладали на 2 тарілки. Нам потрібно дізнатися, скільки слив є в одній тарілці. Тобто, давайте ви собі намалюєте одну тарілочку, другу, і сливи всерединці тих тарілочок, так? Але давайте ми дізнаємося, яку кількість слив будемо малювати в одній тарілці. Якщо всіх 10 слив ми розподіляли на 2 тарілки, то який у нас буде запис?
10 поділити на 2, і це дорівнює 5, правильно. Тобто в дужках ми пишемо сливи с і пояснення в одній тарілці. Так. Ну, а тепер можемо доповнити наш малюночок, який ми починали робити з самого початку. В кожній тарілці у нас буде по 5 слив. Не забувайте до цієї задачі написати також відповідь. Добре. Занотуйте, будь ласка, собі, що ваше домашнє завдання – це четвертий номер. Четвертий номер – це і ваше домашнє завдання. І записуємо собі у зошит номер 5. В одному лотку поміщається 4 яйця. Скільки потрібно таких лотків, щоб розмістити в них 12 яєць? Отже, споку в нас є яйця, в одному лотку в нас 4, і нам потрібно розмістити 12 яєць в лотки. Скільки ми будемо мати для цього лотків? Давайте собі будемо створювати наш запис. Отже, усього разом їх є 12. Отже, 12 ми ділимо на кількість яєць в одному лотку. Скільки це є? 4. 12 поділити на 4 дорівнює 3. Навіть збоку ми маємо тут схематично, собі можемо так обвести один лоток, другий і третій, так? Тобто 3. В дужках записуємо, що це є що? 3 лотки, так? Л. Пояснення. 3 лотки потрібно. До задачі пишемо відповідь. Скільки потрібно таких лотків? Значить, потрібно 3 лотки. Записали собі. Нагадаю вам, що ваше домашнє завдання – це є номер 4. Усім успіху! Па-па!